Привіт, я Дмитро, а ви на каналі OracleNet. Добрий день. І сьогодні в нас в гостях Віктор і його арсенал. Так, да. З маленького дитячого до великого. Маленький калібр, але не маленький розмір. Розкажіть, будь ласка, що це в нас таке? Це виробництво компанії Chris USA. Це Chris Defense у 22-му калібрі. Коротко, мілкашка. Ну, але да, форм-фактор R15 зроблено з матеріалів мілспеку, як і кований алюміній, хромолібденовий ствол. От. І, ну, да. Візуально вона чисто візуально вона зовсім нагадує, як звичайну, дорослу арку. Так. Да. Довжина 16 ствола, взаємозаміняємий всі там мілспековські там спуск, руків'я, звет, пістолетна руків'я, приклад, все змінне. Скільки ви нею володієте вже? Зараз скажу, з 17-го року. І з 17-го року скільки на ній у вас настрій? 3000 плюс. Скажіть, будь ласка, ви з 17-го року з якою метою брали саме таку зброю? Тренування і, скажімо таке, як кажуть американці, плінкінг. З друзями, природа, полігон, дешевий набой. Угу. Але форм-фактор, який допомагає виробляти, скажімо, відпрацьовувати всі тактичні варіанти. Між чим і чим на той момент, коли купували? Був Вальтер, але у Вальтера був фальш-ствол, в ньому був лайнер, який, коли знімаєш повністю болтову групу, він витягався, а там фіксувався гаєчкою. Ну, тоді не сподобалося, а потім якраз побачив, що в той час якраз з'явився в магазині Defense. Було прийнято рішення купити все, бо все мілспек, ну і американська зброя так. Скільки вона стріляла? 3000, да? 3 плюс. Наскільки задоволені? Дуже. Дуже їздили з товаришами на полігон. У товаришей доросла арка. От. Але коли ти стріляєш з арки, це 20 гривень, коли ти стріляєш з цього, це максимум там, до 8. А так от від 3 гривень там, до 8. Ну, з арки, я вам скажу, зараз вже, напевно, 30 гривень. Ну, я вважаю, що 22-й калібр теж трішечки більше, але там, скажімо так, 50 патронів, які коштують 250 гривень, 260, то, ну, різниця є. Єдина відмінність по ловеру між, умовно кажучи, дорослим і 22LR, це те, що немає буфера прикладу. Ну, тобто, тут заглушка. А УСМ візуально мілспеківський. І от якби мені отак показали цей ловер, то я безумовно сказав би, що він звичайний арочний ловер. Затворна група, воспламенення кольцевое. І є така одна особливість, що звівши цю арку, називаємо її все ж таки так, да? Холодний спуск робити не можна, тому що він б'є безпосередньо в ствол, і ударник через це ламається. Ви з таким не стикались? Ну, тобто ви це знали одразу? Одразу знав, але вже десь після другої тисячі був помінений ударник, от, бо вже були інколи не добивав. Угу. Абсолютно. Більше нічого на цій гвинтівці не робив? Більше нічого. Слухайте, ну,
дуже непогано візуально зроблений upper lower. Зараз ми швидко подивимося його геометрію. Одна десятка різниці – це взагалі ні про що. Якщо ви бачите, то геометрія окна вибрасування, вона настільки ідеальна, що шторка, dust cover, не залишає ніякого простору для потрапляння бруду або пилу всередину апера. Все чудово зроблено. Взагалі ніякої різниці. Ну, гарна зброя. Гарна зброя. Поділіться ще якимось враженням по 22 ЛР. Ну, скажімо так, дешевий набой. От. Дуже комфортна, зручна зброя. Ніякої віддачі? Ніякої віддачі. Можуть стріляти як жінки, так і діти. От. Без питань. В принципі, дійсно, я не знаю, чому цей калібр взагалі не популярний у нас в країні, тому що в Штатах, наскільки я розумію, він наряду з звичайною аркою теж має високу популярність через те, що не потрібно, точніше не так, через те, що з цією зброєю можна тренуватися в тих тирах, які не прилаштовані і не можуть бути використані для тренування з звичайною аркою в 5.56. В таких коротких тирах і стрільбищах можна, безумовно, тренуватися саме з 22 ЛР. А ще ж глушник – це зовсім комфортна зброя. Ви пробували з глушником? Так. Був куплений маус невеликий, супер, тільки затвор, клац-клац і все. Да? Да, навіть стріляв тихіше, ніж Хадсан 125 з газовою пружиною. Купуйте, тренуйтесь. Це дійсно гарний варіант, особливо для початківців, а також для людей, які бажають максимально покращити свої стрілецькі навички, тому що дійсно вартість набоя скільки? В три рази, да, напевно? Так, в три рази менше. Ну, хай буде найдорогий набой, це 8 гривень. І образно популярний 223 десь на 35 гривень. Так, да, зовсім непоганий і абсолютно недооцінений у нас калібр і варіант зброї. Мені такий варіант дуже до вподоби. Вона і важить рівно стільки ж, скільки ж так, да. Можливо. Давайте подивимось. Можу. Значить, 22 ЛР в нас 300, і ваш 5.56 – 3200. Так. Органи керування абсолютно такі самі. Зараз давайте перевіримо все ж таки. Притримуйте, щоб я... Я маю на увазі отак. Угу. Зараз перевіримо зусилля спуска на 22 ЛР. Ну, я вам хочу сказати, в принципі, ніякої різниці немає зараз, скільки це у нас буде в кілограмах. 2,160 абсолютно. Це не мілстеківський, безумовно, спуск, але це той спуск, який досягається заміною пружин. Більшість стрільців з звичайної арки, для того, щоб зробити його більш м'якішим, вони міняють на приблизно на такі пружини. Тобто, ну, як на мене, зручно. Відчуття будуть від дуже роботи. Єдине, що, звичайно, віддачі не буде такої. Нема віддачі, і 50-100 метрів дуже. Да? Да. Цілить дуже кльово, точна зброя на дистанції. Слухайте, ну ми з вами прорекламували не тільки виробника, а вона абсолютно майже ідентична з класичною аркою. Ми ще з вами прорекламували калібр 22 ЛР. Да. Але, як кажуть люди, що можна змінювати апер
ставити на 5,56 виробників. Але деякі підходять, деякі ні. А ми з вами перевіримо. Да. Це не єдина зброя, з якою ви приїхали сьогодні. Що ви придбали і чому? Чому придбав 223? Бо коли приїжджали на полігон постріляти, друзі кажуть, може від завісті, бо дешевий набой, і кажуть, що вже пора переходити на дорослий калібр з дитячого. Було прийнято рішення купити недорогу, дуже доступну арку, також американську. 223? 223, так. Розповідай. Був куплений агрегат в калібрі 223, 5,56 НАТО. От. Radical Firearms RF-15. Це те, що в нас зараз позиціонується як арка за $1000. Умовно кажучи, ну не умовно, а реально це в нас арка по низу ринку. На серпень 2023 року це та арка, яка задала тренд на знижки по гвинтівкам на ринку України. Що ми маємо за умовну $1000? А єдине, я зараз одразу хочу сказати, що це наша друга з вами спроба зняти цю гвинтівку. Да. Перша спроба була десь більше приблизно місяць тому. Неділі три. Можливо. От, вона була невдала через те, що там у нас були, в мене були проблеми з звуком на тому відео, яке ми записували. Отже, зважаючи на те, скільки часу пройшло, можна сказати, що, і скільки я гвинтівок після цього бачив, можна сказати, що це ж перше знайомство з гвинтівкою. Я маю на увазі, що тоді ми змінили, вже встановили прицільні, встановили ручку перенесення, да, змінили руків'я, пістолети, да? Встановили приклад, змінили. Так. Ну, змінили тригер-гард і поставили антіпін-ротейшн. Да. І антапку. Да, ендплейт встановили і ще одну антапку. Тобто одразу вона прийшла до нас в класичному варіанті. Все це ми доробили і встановили. Єдине, що я одразу пам'ятаю, що у нас були деякі питання з геометрією по ловеру. Зараз ми його ще раз перемірюємо. Наскільки я пам'ятаю, у нас була проблема з заміною тригер-гард. Да. На той час в мене не було жала, щоб видавити. Я все це пробував, намагався вибити штифт молотком, але не ризикнув. Після того, чому я пам'ятаю це точно, тому що після того, от за ці три, може трохи більше, трохи або менше тижні, до мене ще потрапляли дві такі гвинтівки Радікала, і на одній з них я вже не ризикував вибивати, я вже витискав на, боже, як це називається, на пресі. Короче, да, на пресі витискав на пресі, а одна йшла так само важко, як ваша, а друга я теж витискав, тому що не ризикував і думав, що воно все буде однаково. Друга гвинтівка пішла зовсім легко, тому ну, це якось нерівномірно. Але це не критично. Ну, як ви казали минулого разу, бюджет. Да, бюджет. Це бюджетна гвинтівка. Отже, деякі питання до геометрії ловера були, і ми їх зараз перевіримо. Розкажіть, будь ласка, все ж таки, чому саме ця? Чи не було от у вас от тієї думки, що буде дешева рибка, погана юшка? Ціна сподобалась. Безумовно. Так, дуже недорога. Подивився американські огляди на цю зброю. В Америці вона зовсім коштує там $500. Скажімо так, нічого на той момент було нижче і дешевшого не було. Але гвинтівка, яка зроблена в Техасі, в Америці, американцями, як каже хазяїн тої фірми, що працюють люди, і люди, які відвоювали в них, ветерани. Ну і сподобався сам форм-фактор, це цівка довга. Так, ну і ціна, і матеріали, з яких зроблено, це кований алюміній, от, скажімо так, ствол. Хромолібдиновий, меланітове покриття, профіль ствола.
Соком, да, да, який да, не тонкий, товстий, да, товстий профіль. Ну так, це варіант ствола, одразу давайте про ствол. Що мається на увазі? Він, умовно кажучи, government ствол, він товстий на початку в місці патронника, потім він звужується, збільшується товщина перед газблоком і знову зменшується товщина після газблока. В саме в цьому сокомовському варіанті на радикалі він однакової товщини до газблока. На що це впливає? Найбільше навантаження на ствол саме от в цьому, як не парадоксально, да, от в цьому проміжку. Газового, да? Навіть не в самому патроннику, а от за патронником, тому що тут найбільша температура, згорає весь пороховий заряд саме тут. До газового от, да, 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 да. І от завдяки тому, що він тут товще, ну це теоретично, треба буде подивитися після того, як ви постріляєте, теоретично це покращує його характеристики, він стає, як сказати, він не так нагружається, він більш стабільно має працювати, і ну, це добре. Єдине, що от з того, що ми зараз подивились, він дійсно, цей карабін зроблений по класичній схемі, то є 70-75 кований алюміній, 41-40, наскільки? 41-40, да, да? 41-40 ствол. Все це зроблено по класиці. Єдине, що потрібно буде подивитися, як це все реалізовано, наскільки все це якісно буде стріляти. Ну, це вже буде, коли ви приїдете, да, наступного разу. За цей місяць, умовний місяць, який пройшов, ви ще не стріляли? Ще ні, да? Ні, ще поки відпустка, не було часу. Да. Окей, давайте подивимось. Давайте. Перше питання, на яке я хочу звернути увагу, зараз є така комерційна фіча, да? Дуже багато, ну не багато, окей, приїжджають гвинтівки, на яких вказано от у місці запобіжника вказано, що вона да, що вона нібито може стріляти автоматично. Це 100% маркетингова фішка. Ніяким чином вона не буде стріляти автоматично. Це нічого не говорить про її якість, тому що на якійсь іншій гвинтівці теж була така позначка, і її власник казав: слухай, ну от написано автоматично, це означає, що ці самі запчастини вони поставляються на бойові гвинтівки, тобто якість військова. Ні, не факт, не факт. Я ще раз, ну, я можу там з високою долею вірогідності стверджувати, що оце все це виключно маркетинговий ход. Може, ці запчастини і поставляються на військові гвинтівки, але на оцьому напівавтоматичному карабіні це 100% маркетинговий ход. І перероблять її, а такі питання часто задають, і перероблять її на гвинтівку з автоматичною. Ні, ну, теоретично, незаконно. Не в рамках правового да, поля, а ми поважаємо закон. Да, да. Ми абсолютно повністю в рамках правового поля знаходимося. Я не пам'ятаю, чи я її перевіряв. Так. Одразу виникають питання по тому, що пін, який тримає, фіксує апер в ловері, він жорсткуватий. Да, він жорсткуватий. І ми минулого разу, наскільки я пам'ятаю, так і не дійшли згоди, через що це. І, в принципі, в мене тоді була думка, що або геометрія отвору в ловері трохи ослаблена і, відповідно, підклінює. Да, тому що передній, да, пілот пін, він виходив зовсім легко. А от задній оцей, або пін послаблений, або отвір, або от ми ще висловили таку думку, що якість обробки внутрішнього каналу на піні, вона шершавий, да, такий, да, не, да, дає, да, да, легко його видавлювати пальцем. Да, тобто от все такі невеличкі геометричні питання до виконання. Мелочі. Ну, ще раз повторимо, да, це бюджет. Це бюджет. Питання по геометрії, вони невеличкі, вони є. Єдине, щоб вони не впливали на роботу гвинтівки. Там краще.
Але безумовно, там, безумовно, краще. Ну, Defiance краще. І ціна Defiance на зараз, набагато на сьогодні. Вище. На сьогоднішній день десь я попадалось мені десь більше вартість, аніж 50 тисяч. Так, до 40 тисяч ніяких питань. Як то кажуть, стрільба покаже, але, ну, знову ж таки, бюджет. Бюджет. Так. Ловер. Зараз ми подивимось на шафту магазину. На. Магазин тримається чітко, на ствольну затримку гвинтівка стає чітко. Пружини, як на новій гвинтівці, ми подивимося, як вона буде себе поводити, вся ця фурнітура, умовно, після настрілу, але для на новій гвинтівці питань ніяких до пружин немає. Ну, думаю, що скоріше там отой пінчик підтягує. Ну, це таки, напевно, все-таки це, дивіться, да? Так. Цей більше. Нічого. Окей, вона постріляє, да. Ми з вами там подивимось, як це все вибереться під час того, як ви будете її відкривати, каже, закривати. Запчастини чищені. Є, всі, завжди можна змінити, якщо що. Двосторонній запобіжник. Це гарно, це приємно. Запобіжник працює, щелчки дуже виразні. Зараз ми перевіримо ОСМ, дисконектор. Все працює штатно. І ще одна така неочевидна характеристика. Запобіжник не має перемикатися, коли гвинтівка не зведена. А такі варіанти, такі випадки бувають. Ні, тут все працює штатно. До цього питання немає. Давайте перевіримо ще один момент по геометрії. Це наскільки, чи є зайві звуки під час зведення. А, ну і ще була замінена, да, кнопка зведення. Умовно кажучи, звук не аристократичний, але зважаючи на бюджет, прям, дивіться, воно все зроблено в одній площині, тому що ніяких затирань, не затирань, а зупинок під час зведення, навіть мінімальних натяків на те, що вона десь утікається, що вона десь йде на ізлом, ні. Важка добра пружина. Звук зараз ми відкриємо і подивимось. Я не пам'ятаю, чи звертав я минулого разу на це. Дивилися. Ну, я маю на увазі, чи на звук звертали ми тоді увагу. Я... Звертали. Пружина, до речі, пружина, от я тоді, напевне, точно звертав на це увагу. На пружину ні? Пружина прям по зусиллю прям добре. Ну, значить буде добре працювати. ОСМ нічого ми не міняли. Нічого, пружину... нічого, тільки піде. Давайте спробуємо, перевіримо. Зусилля по радікалу, я думаю, що кілограма 3 буде не більше, а можливо навіть і менше. Непоганий спуск, до речі. Одностейджовий, непоганий спуск. Зараз перевіримо. Так, да, 2700. Ну, я хочу сказати, що це зовсім непогано. Да? Я пробував, коли купив мій товариш також зброю, їздили на полігон, і дуже сподобався спуск. Да? Дуже. Да, да. Спробували навіть Вуду, віждоктор. Там був спуск, да, важчий і не такий комфортний. А цей був зовсім гарний.
Ну, це не стандартний мілспеківський, він легше, але дуже комфортно. Для, да, для умовних даблтапів це дуже непогано. Так, да, короткий ход спускового гачка, 2700, це комфортний спуск. Подивимось пружину буфера віддачі разом з буфером. Стандартний легкий буфер. Слухайте, мені дійсно, хочеться подивитися на те, як вона буде працювати, тому що... Як воно буде відображатися там? Ну, от бачите? Ну, там, так. Ці два, і вона не стріляла ще, тому якщо ви не проти, коли ви там перші навіть не тисячу, а перші 500 настріляєте, викрадіть. Без питання. Ми на неї подивимося. Де? Тому що, ну, от мені цікаво просто звідки це, чому, бачите? От один слід. Да. І ми з вами не стріляли з неї ще. Ні. Ну, це зараз ні про що не говорить, да, просто не потрібно, подивитися, через що оці два невеликих місця, да, з'явилися, через що отут вже два місця удара, вони виразні. Ну, це не, це не надовго ще, але щоб, ну, воно не перестало, да, це треба подивитися. Ну, стандартна пружина. Скажи так, довжина її стандартна. Зусилля поверхнево нормальне. Буфер мені взагалі подобається. Гарний, класичний, стандартний буфер. Тому що в деяких гвинтівках, які дорожче, він, ну, такого зовсім іграшкового, ну, вигляду. Бачу, на дебіжки. Ну, чоловіки були, то ж питання, так. Да, да. Ні, тут гарний класичний буфер. Пружина тримача буфера трохи полегшена, але це не проблема, тому що її основну функцію ця пружина виконує. Навантаження на неї, змінного навантаження, тобто як вона розтягнулася, стиснулася, немає, тому вона тут буде працювати без питань. Отака труба буфера, мені завжди такий варіант її фіксації подобався. Тобто, якщо ви бачите, вона не просто обрізана, в ній зроблена вибірка під пін тримача буфера. Угу. Це, як це сказати, це приємно і, ну, це добре з боку виробника. Це говорить про те, що він не заощадив, це просто, ну, підійшов професійно, да, до, да, цього. Це приємно. Ну, абсолютно класичний ловер. Трохи питань до геометрії, безумовно, є, але ще раз, да, бюджет і все-таки це реально ніс ринка по вартості. Ага, я згадав. Угу. Геометрія апера в місці даст-кавера, вона ідеальна. Вона трохи натужно відкривається, закривається, але основну свою функцію не дати бруду, пилу потрапити всередину ствольної коробки, ця кришка, вона виконує на 100%. Зараз вона відкривається і закривається трохи з більшим зусиллям, ніж це має бути. Але ще раз кажу, ну, ця геометрія, вона прям ідеальна, от перфект. Я не знаю, за рахунок чого воно досягнуто, чи це кришку вони так підбирали, чи ідеально сформовано от саме цей отвір, але, ну, прям клас, прям взагалі клас. Що мені, я згадую, не зовсім сподобалось по цев'ю. Я не знаю, зараз ми цього не побачимо, невеличкий перепад по планці Пікатіні між апером і цев'ем. От бачите, тут є невеличкий перепад. Але можна зауважити. Давайте. Рушниця POF USA. Да. Дуже дорога рушниця. Є така, да. Все. Недавно дивився огляд. Да. Повернувся. З таким ось перепадом. POF USA. Мінутмен.
Ні, ну ми да. ж... і я вважаю, що це не є проблема. Ми з вами констатуємо, да. констатуємо факти, да. Да? Що перепад невеличкий є. І от що мені дійсно не сподобалось, це те, що перетягнуте. Воно, да. воно, розумієте, воно перетягнуто, але воно перетягнуто в але я, один бік. Я думаю, що можу сказати, що коли, і, мабуть, що у нас воно знімалось. Ви думаєте? Так. До речі, коли дивився, в нас тут є помітка, що це 223. А, все, я ось понял. Все, дивіться. Все... Да, да. Да, да. Але далі, бачите, зафарбовано, де було напис 5.56. І потім набито 223. Це не так. Я думав, що це в маслі, я до того, ні, до цього ще не дійшов. Я також думав, да. але... Я так вважаю, що може... Ні. Ні. Ну... Ми пізнаємо, да, що з вами, як слідство, ведуть колокі. Так, да, да, але дуже цікаво, ну, як воно... Ні-ні, це все так, ж таки але, бачно. Так, але, ну, я таки... думаю, що у нас його, коли, думаю, набивали, да, це ж лазером. Ні, оце масло 100%. Так. Ми в цьому місці, де надпис 2.2 калібр і номер, зараз розпрацюємо. Але... У нас є волшебна лупа, і ми зараз все роздивимося. Ну так, це лазером наносилось. Чи можна це зробити всередину, туди я не впевнений. Я також. Я думаю, що, мабуть, все да, знімалося. Швидше за все. Да. І на скору руч воно ставилося, піджималося, як конвеєр обраний. То я думаю, що це все може. Ну, можливо. Єдине, да. що дивіться, да? мені да. не зовсім подобається, що воно перетягнуто в один бік. Тобто одна половина фіксація йде за рахунок. Перетягування одної половини. От вона виразно йде під кутом. Ну так, так, я з вами погоджуюсь. Напевно, що, мабуть, напевно, наші тут, ручки наших напевно, працівників. Напевно, тут її да. знімали, да, і ну, такого, перетягували. Я також думаю, що її знімали і потім так некоректно поставили, аби воно поставилося і все. Слухайте, не даремно ми з вами другий раз зустрічаємося. Так, я думаю, що кожну зброю, яку ми купляємо в магазині, ну, у мене не перша зброя, от, і все, що ви купляєте, потім треба своїми руцями доробляти. Як кажуть там, допилити. Ну, якщо зброя стріляє, то це 100%. Да. Ви купуєте, все. А потім підганяєте. І потім підганяєте, і допилюєте. І скажімо так, є деякі речі, я бачив в дорожчих гвинтівках, які от патрони, подача патрона, і ти його достаєш, а у нього такі виборки. На патроні і на гільзі. Да, і воно розкажу, зачем. І воно і аж підкусує. Это я вам скажу, там є такі патронники, які спеціально так зроблені. Є, але коли патронник є, взводиш так. і легенько проводиш до кінця, досилає рівно. А у тих гвинтівок взводиш, плавно відпускаєш, і патрон раз і стопориться, не достає. А коли відпускаєш, так, да, є. Напільничок все допомагає, все працює. Так що, скажімо так, не з ринку, що не показник. Ми з вами перестрибнули, да? Давайте пройдемося по рампам подачі. Да. От проведіть його пальцем, і ви зрозумієте, що у вас barrel extension, да. он не докручен. Угу. Але це набагато краще, чим перекручення. Якщо ви от в цю рампу подачі проведете пальцем, то ви зрозумієте, що у вас апер він виступ от в цій. Проведіть пальцем. Ну, трішки. Трішки. Але так. саме в вашому випадку, ну, тобто він не встановлений ідеально, але він зроблений так, що от саме подача вона нормальна. Да. Тому що якби він був навпаки перекручений, а є такі гвинтівки, я бачу, то от саме в цей час і виникає утикання. Ага. В вашому випадку це... Є ну, допуск, це, добре. Да, це ні, ну, ні дефект, воно не зроблено ні, ідеально, не але краще так, так. Аніж буде перекручення, ніж буде да, і буде виступати. І буде утикання. Ну, бачите, це вже раз. З вами... Да.
І ще одну річ подивилися. Так, ну, до речі, я на тих гвинтівках, на тих радикалах, які були після вас, от в цей проміжок, я не дивився. От цікаво було б зрозуміти, це у всіх так зроблено? Я, може, у товариша спитаю. Ну, подивитись, так? Да, так, да, так, да, да, да. Чи воно маленький, має бути да. Западліцо, у вас он чуть уходить, йде всередину, але я ще раз кажу, це набагато краще, тому що якби пуля, він був перекручений, пуля подається, утикається в цей перепад. Так. Да. Це вже радує, що це вже краще, ніж буває в дорожчі. Так, це недоработка, але от якщо б він був перекручений, то був би вже дефект. То треба було б вже усувати, шліфувати. Да. В вашому випадку цього не потрібно робити. Так вона буде, в такому варіанті вона буде працювати. Я вважаю, що в моєму випадку все дуже гарно. Ну, якщо брати по ціні і всьому остальному, і огляди, бюджет, які показують закордонні товариші, які юзають таку зброю і дуже багато і часто, і пишуть про настріли в 2-3 тисячі, там в 5 тисяч, от, і нема ніяких питань. Газблок встановлений рівно, цівку він навіть, ну, да, навіть при інтенсивній стрільбі та нагріві цівку він не має чіпляти, тому що він встановлений рівномірно. Ну як на мене, непоганий варіант. Цівки, приємний, зручний на дотик, велика кількість отворів буде дозволяти такому товстому стволу охолоджуватися більш-менш рівномірно. Ну і зважаючи на те, що стріляти, умовно кажучи, не чергами, і ви не будете чергами, навіть намагатися повторити чергу ви не будете, тому питань не може бути. Цівка, як на мене, приємна. Встановлений штатний А2 полум'ягаситель. Полум'ягасник. Так, полум'ягасник. І кажуть, що він дуже гарний. Трохи незвичного виконання, але це формат звичайного штатного полум'ягасника. І сам длина, довжина. А, по-перше, 1,7 твіст. Твіст 1,7, який під важку. Я перебив, чесно кажучи, це в принципі умовність, те, що 1,7 твіст. Ну, це, щоб відчути різницю, це потрібно стріляти зовсім легкою кулею, там, щось там 52 грани, щоб вона починала розлітатися, щоб її перестабілізувало. А так, ну, і скажу, ідеальний варіант твіста. Газблок, Midland, а не карбайн. Це, як то кажуть, заявка на успіх. Мені, от я це про це сказав, і мені цікаво, як це буде реалізовуватися. Ну, як пише, скажімо, виробник, пом'якшує віддачу. Да, але є таке питання. Чому в бюджетному сегменті намагаються робити переважно, ну не переважно, карбайн. Здебільшого роблять карбайн, тому що тут він саме карбайн, він збирає максимум енергії, віддає, так. І він прибирає оті всі можливі недоліки, які є в системі, він їх компенсує за рахунок більшої енергії. От мені цікаво буде подивитися, як це буде на працювати. Зовсім бюджетній гвинтівці буде працювати саме такий варіант довжини газової системи. Я ще раз кажу, це, ну, в принципі, це заявка так, на успіх. І те, що пишуть 1,7 шах, то... Так, це під важку кулю. Під важку кулю. То я думаю, що буде кльово. Ну, ви скажете, потім приїдете і скажете. Ще раз, після 200-300 приїдете, ми з вами подивимося на буфер, як вона буде у вас працювати. Затворна група. Затворна рама і сам затвор. З приємного і цікавого. Позначка про дефектовку. Тобто лічина затвора пройшла дефектовку. Да. Ну, ударник. Він, як то кажуть, ударник і ударник. Проблем з ударниками варки бувають, але... Але великий настріл, коли буває. Ну, це не те, на що потрібно одразу звертати увагу. В арки теоретично в бюджетній гвинтівці я би радив одразу мати собі, як то кажуть, в зіпі, в запчастинах, це кольця. Про всяк випадок. Так, я... Про всяк, їх вартість там щось 120, 130, 150 гривень, я не пам'ятаю. До 200 максимум. Це от
Я не скажу, що це питання саме до бюджетних арок, але, ну, умовно кажучи, да, якщо арка бюджетна, краще їх покласти, тому що... Краще, щоб ZIP був навіть і на дорогих арках. Да? Да. Бо бувають нюанси. Зараз у нас кільця нормальні. Де ну, тобто так? Такі, які мають бути. Питань до них немає. Як на мене, він ходить трохи легше, ніж має. От тоді я точно це не звертав уваги. Угу. Трохи легше. Внутрішній отвір в лічині під кампін, він, як на мене, трохи послаблений, але ще раз, це ні на що не вплине, якщо сама лічина зроблена якісно. І це ми теж подивимося. Але це дасться в знаки, якщо це дасться в знаки, то це буде проявити себе десь, ну, мінімум на 1,5-2 тисячі. Ну і скажімо так, все змінюється, все міняється, ZIP-и є. Вважаю, що невелика проблема. Я можу забути, нагадайте, будь ласка, щоб я подивився. Так, потім приїдете, да, щоб я подивився оце місце на лічині. Ну, зараз би було дивно, щоб тут були якісь дефекти. Ну, тому що затвор пройшов дефектовку. Тому це так, це більше для себе я подивився. Оце я теж пам'ятаю по цій гвинтівці. Там зараз штифт, який тримає викидач, він виходить надто легко, взагалі без зусилля виймається. І минулого разу, коли ми його дістали, там не було всередині. І він не з'явився. Так, так, силіконової такої шапки. Так, всередині валіка його тут немає. Ми розмовляли про те, що на інші є гвинтівки, на яких теж немає його. А вони і дорожчі. Вони дорожчі, так. Але ми ж з нами розмовляли про те, що пружина. Там пружина жорсткіша. Да. Але ж це питання кількох гривень, і все буде добре. Але ж зрозуміло, над чим треба працювати. Так, як казали, все треба допиляти. Ви казали, що ви знайшли в інтернеті, хто робить їм затворну групу. Azimut Technology. Компанія американська, яка виробляє, також поставляє до війська США запчастини із затворної групи. Так, роблять вони на замовлення і на все. Бо сам виробник, про це нікого, у нього спочатку там праці були питання, потім як змінив виробника, і кажуть, що все змінилося. Геометрично тут все зроблено вірно, але фінальної, фінішної обробки, ну, тут на ній заощадили. Тобто, так, ну, бо... сліди фрізи, і воно все не дошліфовано. Ну, виразні сліди фрізи по кожному бойовому опору. Ну, але все припрацюється, все запрацює, і буде все кльово. Ух, да. Пружина... Пружина прям отлично, да. Да. Прям отлично. Зараз перевіримо отвір під ударник. Трохи більшого діаметру, ніж ідеально. Бачите? Ну, близько до ідеалу. Десь рядом. Да? Нормально. Є невеличкий люфт всередині отвору. Але і буває більше. Ну, на новій гвинтівці складно, ну, щось сказати, да, кільця, да. І кільця. Все ж таки я раджу придбати собі комплект запасних, так. Одразу про всяк випадок. Опорне плечо, як опорне плечо, угу. Стрільба покаже. Ну, єдине, що я зараз можу так от візуально сказати, те, що безумовно потрібно трошки поставити. Допрацювати, да. Вибрасуватель, і те, що на фінішній обробці. Ну, ми ж про що ми розмовляємо, що бюджет. Ну, да. Да. Хочете дорожче, купляйте дорожче, за те ж продається. Хочете краще, купляємо краще і дорожче. Затворна рама, да. Виконана класично, в варіанті класичного М4 і М16, тобто вона не пілена. Газовий ключ встановлений нормально. Раз
вальцовочку. Розкірньоний. Да. Взагалі класично. Тобто, от дивіться, вам покажу. Я не впевнений, що це буде видно на відео. Є варіанти, коли кернені от просто зверху. Ага. От удар зубілом, нібито під кутом, умовним зубілом. Тобто, отак от кернят. І, відповідно, болт тримається на кернен, і він стискається тільки не зверху. Не по шліцах, які там знизу? Так. Да. А бачите, у вас тут кернені йшло перпендикулярно. Це набагато більше зусилля тримання і фіксації болтів. Ну, це прям зроблено класично. Зважаючи на те, що гвинтівка не стріляла, а отут є вже натертості, то потрібно буде подивитися, де вона затирається. Ну, от саме це і є той звук зайвий, який призведений. Як кажуть люди, які користуються арками, натертості показує, куди вам треба капнути масло. Да, головне, щоб зайвих на терпісті не да, було. Зайвих. Ну, на кернен він прям дуже хорошо. Да? Газовий ключ прям дуже добре на кернен, зафіксован. Це важливо, це дуже важливо. Ну, і ми кажемо, що це бюджет. Так. Але це дуже бюджет. Гарний бюджет. Ну, треба буде подивитися, щоб це не було зайвим, щоб воно там не почало зайво натирати в апері. 86-20 матеріал затворної групи. По матеріалу самої лічини ми нічого не знайшли. Дуже шукали, глибоко. Копали. Але і виробник, і постачальник сховали ще глибше. По затворної групі знайшли 86-20. Єдине, що вони написали, що вона... Мені здається, що все-таки це не... Ну, напевно, це все-таки фосфатація. А що вони написали? Меланіровання. Якісто. Ну, окей, ніванірування, значить ніванірування. Форма класична, рельси в нормальному стані, без заусенець. Тобто сама по собі фінішна обробка затворної рами, вона зроблена на, ну, зважаючи на оце, на четвірку. Ми ще казали, що тут дуже гарно, що тут нема гострих углів. До речі. Бувають гострі вуглі. Оцей виступ, яким затворна рама тяне назад, взводить курок, в деяких гвинтівках тут гострий кут і, ну, це зайве. От тут... Накльопчик там виявляється. З'являється потім невеличкий деформація, невеличка, накльоп на курке. Тут цього не буде, тому що все тут заокруглено. Ну, тверда четвірка на позатворної групі. Так. Ну і повертаємося. Такий бюджет. Єдине, що треба дивитися, по-перше, як вона стріляє, і по-друге, це зовсім нові гвинтівки на нашому ринку, і цікаво було б подивитися, чи всі вони однакові. Тому що я казав, дивлячись на те, як мінялась тригер гарда на інших гвинтівках, на вашій важко, на другій там взагалі ще важче було, а на третій вона пішла, як то кажуть, як діти в школу. Тобто трохи геометрія там змінюється. Ми можемо ще сказати, що і пропіни, які туди заміняються, може там і що пінт, трішечки легший пін, тонший, який за Я ж про що і кажу, що оскільки гвинтівка зовсім нова, то треба дивитися, чи однакової якості вони всі будуть, чи не змінюються. От ця затворна група, вона на тверду четвірку. Є деякі питання, які ми потім або скажемо, що це залишається четвіркою після того, як ви постріляєте з неї, чи не створює вона зайвих якихось складнощів для апера. Подивимось на оце питання, або покращимо оцінку до п'ятірки, або залишимо четвірку, я сподіваюся. Тройку не поставимо. Будемо сподіватися. Ще раз, питання до того, чи всі вони будуть однакові. Я маю на увазі, за якість. Так, і якщо брати на увазі, що ми вже другий раз її оглядаємо і знаходимо і деякі нюанси, щось дуже краще, гарні, щось, а щось, щось краще, таке, щось, але щось не звертали уваги раніше.
Але, як показує практика, що всі ті нюанси, які відкриваються нам, то вони дуже, дуже добрі. Поки що. Так. Так що я, як кажуть, ціна підтверджується, що давайте все буде так. Подивимось на Атер, що нам скаже. Ну, по якості, по геометрії Атер, ми зараз будемо, знаєте, підтягувати або казати, що гірше, ціна, ніж... Да, да. Да, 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 да. Є чим зрівняти. Да, да. У вашому випадку точно є чим порівняти. Ні, непогана якості Атер. Ну, як кажуть, за кордоном продається апера віддільна, різної довжини. Угу. Так, і їх ціна, скажімо так, якщо порівняти з ціною гвинтівки, то він коштує десь близько $200. Отакий апер з цівкою, з стволом. Так що я думаю, що... Попробуйте. Чуть-чуть толкати, видите, з сопротивлением? Ну, чуть-чуть. Дивіться. Ні, дивіться. Чому звернув зараз на це увагу і спробував? Тому що газова трубка, вона трохи під кутом. І оце от то, що ви відчули, оце воно трохи чіпляє газову трубку. Тобто ще раз, да? В нас от візуально. І це ми зможемо сказати, наскільки це важливо, да? Ми зможемо сказати тільки після настрілу. Але газова трубка, вона виходить в апер трохи під кутом, і от... Це є відчуття. Скажімо так, це вже такі, як кажемо, ми хочемо з цього п'ятірочку, але воно все одно не дотягує до п'ятірочки. Але четвірочка. Ну, ще раз. От на це треба буде. Подивимося. От на це реально потрібно звернути увагу. Розумієте, от зараз ця енергія, от що я там, ну з якої там швидкості я це роблю? Ну, да. Мінімально. А коли це все буде під час стрільби, настрілу. Або стане на місце. Буде гірше. Ну, от ще раз подивимось. Це безумовно привід приїхати після там 200-300 патронів. Привід приїхати. Геометрія апера прям хороша. Прям зовсім непогано. Да. Зовсім непогано. Я кажу, за ці кошти. Ну, досилачик, як то кажуть, досилач. Да. Все працює. Так. Dust Cover, я ще раз кажу, мені взагалі зовсім подобається, ну прям очень. Геометрію я не подивився. Соосність. Та що ж таке? Да. Все, забуваю. Соосність апера з ловером. Ми дивилися, то наступного разу був такий підтяг. Так має гарний, бути. Так має бути. Да. Ну, все кондиційно. Да. Все нормально. Але заради справедливості треба сказати, що на одній з двох гвинтівок, які приїжджали ще, радикал, чомусь колір апера відрізнявся від ловера. Кольору ловера. Не критично, не можна сказати, що апер був умовно сірого кольору, а ловер чорного, але колір відрізнявся. На цій гвинтівці такого немає. А ви у знайомого не дивились? Вона однакова? Однакова. Ну, Чому і куплялася? Може, різні партії. Може, ще хтось. Можливо, різні партії. Да. Але, ну, все. Ну що, давайте подивимось ваш ствол. Ну, нічого нового бачимо. Ми там не побачимо, але давайте ще раз подивимося. Разу нічого не змінилося. Так, я, до речі, не пам'ятаю вже. Ну, зараз подивимось, що у нас. Були там маленькі нюанси стрільники, але тоді ми не бачили, бо не було, було все в маслі. Так, було все в маслі. Зараз ми зняли масло і подивимось більш детально. Тоді дивилися, що і корона була гарна, і патронник дуже, пульний вход, все. Але от тоді за маслом не побачили там, чи то нюанс від масла, чи то нюанс
від нарізів. Зараз все подивимось. Коли плануєте почати стріляти? Купляємо, так. Да, купляємо набої. І хотілося б кудись поїхати. Розкажіть мені, будь ласка, да. Ви минулого разу ділилися враженнями від вартості на курси по стрільбі. Нагадайте, щось там якісь такі кошти, поки я буду камеру налаштовувати, нагадайте мені були, ці якісь тільки цифри. Були так, курс, який... Не будемо казати, де? Да. Був предложений курс вартістю 8 тисяч гривень. Це три заняття по 2 години. На всі три заняття треба було десь близько 200 набоїв. Це 8 без набоїв? Це перше заняття – це 30 набоїв, друге заняття – 70, угу. І третє заняття – 100. І 8 – це без вартості набоїв? Без вартості, набої мої. Угу. Ми беремо 35 гривень за набої, середню ціну. Тобі ж 7 тисяч треба на набої, 8 тисяч курси. 15. Так, 15. Ну і, скажімо так, ще на пальне доїхати туди, сюди і так далі. Так, не дуже. Не дуже. Так. Да. Тому ж, ну, я розумію, час такий, і всі хочуть повчитися, всім потрібні гроші. Так, але ну, не дуже. Не, да, але ж, да, але зважаючи на стан у нас зараз в нашій країні, хотілося б, щоб люди, які дають знання тим, хто хоче оволодіти зброєю, якось підходили більш лояльно до цього. І так. Хотілося, ну, скажімо так, до речі, наступного разу, коли ми приїжджав, да, до вас заходив хлопчик-ветеран з ногою, да, ви предложили йому його зброю обвісити безкоштовно. Чоловік їде на війну, він там працює. Це гарно, це класно. А коли чоловік приїжджає і хоче навчитися захищати країну чи родину, і як воно далі буде, ніхто не знає, і йому кажуть, що треба заплатити 15 тисяч, він порахує, каже, 15 тисяч за все, ну, куплю набої за 7. І десь, мабуть, сам поїду, постріляю. Ну, криво, може, косо, але спробую і так далі. Але так, якщо на курсах нам казали, що йдіть до нас, ми вас навчимо за кошти менші. Але ми вас навчимо правильно це робити. Я думаю, це було, ну, це нелояльно, да. Так. Це нелояльно. 15 тисяч – це… Так, це з першого підходу. Але що таке три заняття? А нічого. А ні, чому? А нічого. А треба потім підтверджувати, потім працювати і так далі. Так, це у нас, да, наша корона. Так. Ну, вона зроблена під 11 градусів. Це не зовсім, ну, це класичний варіант її формування. Є або 45, мені більше подобається 45, вона більш виразніша. Корона формується тут, це зроблено під потім 11 градусів. От, до речі, те, на що я не звернув минулого разу увагу, ви бачите, 5 полей. Не 6 класично, а 5. Якщо... Ну, побачимо. Ні-ні, це непогано. Це... Є такий варіант формування канала ствола як 5R, ну, тобто з 5 полями. Я не впевнений, що це зроблено тут саме з цього, з цією метою, щоб зробити в профіль 5R, тому що він робиться переважно на дорогих снайперських гвинтівках, на більш дорогих гвинтівках, скажімо так. Тут я не знаю, з якою метою вони, до речі, ну, так я не звернув. Але ж, ну, я кажу, сам виробник нічого ж не розкриває своїх таємниць, так? Навіщо, що він робить і де він що купляє, щоб поставляти на свої гвинтівки? Слухайте, не увійде на відео. А, ні, я думаю, це дефект, це бачите, воно все ж таки переміщується, це масло. Це масло, так. Да. Це масло, і там щось просто причепилося до ствола.
нормально. Да. Потім запишемо відео, затиснемо її і затиснемо її і приберемо. Окей, давайте подивимося, що у нас в стволі. Давайте. Ну, це залишки масла. Угу. Ну, все-таки те, що ми дивились тоді. Да, трішечки є, так. Да, дефекти по полям. Але це вже не масло, це все ж таки невеличкі. Дефект при нарізах. Оце теж це дефект в нарізі самому. Так. І дефект небольшой по полю. Як каже, постріли покажуть, що буде далі. От в мене все-таки зараз виникає те саме питання, як і минулого разу, чи це дефект виробництва? Я вважаю, що так, якщо вони не стріляні. Ні, ну вони її відстріляли, але ну, від трьох патронів таке не буде. Такого питання не могло виникнути. Так. От зараз виразно видно, да? Ми прибрали з вами масло так, і от по всьому нарізу. Це, як кажуть, як той агрегат, який нарізає, і він йде так глуб, далі, так? Да. Ну, це при виготовленні ствола. Раз, два, На всіх. Три, чотири, ну, п'яте ні. Скажімо так, більш-менш. П'яте чисте. Да. Ну, мабуть, сам інструмент, який нарізає, думаю, що є питання. П'яте, бачите, якось п'яте поле, воно якось... Чуть-чуть є там. Кусками, так. Да. Ну. Добре, що прибрали масло, тому що минулого разу просто не було зрозуміло, що це таке. А геометрія полів, я маю на увазі, грані нареза чіткі, виразні. Ну, значить, буде гарно стріляти. Слухайте, аж цікаво буде подивитися інші радікали. Так. Я чомусь, знаєте, я забув, от тоді, коли люди приїжджали, я забув, що ми з вами дивилися, але через масло просто тоді цього не зрозуміли, що це, чи це масло відблизько. Я думаю, що такі дефектові інструменти, які робить нарізи, приходить по ньому. Бо все однаково з усіх сторін. Одне поле більш-менш чисте, але якось теж трапляється. По так, да. Ні. Це поле більш-менш чисте, там декілька таких відтинків було, де теж був невеликий дефект поля. Оце чисте поле. А це і є там десь. Угу. А оці поля, вони по всій довжині однакові. Так. Ну, нарізи. Короче, стрільба покаже. Покаже, да. Але стрільба як покаже. Для бюджетного варіанту все ж таки нормально, я вважаю. Так, пульний вход.
пульний ход у нас класичний 5.56. Опс, перескочили. Класичний 5.56. І от пульний вход геометрично правильний. Тобто, якщо по полям є нюанс, питання, да, то пульний вход і геометрія правильна. Подивимось зараз патронник. Ну, патронник не дошліфований, але... Так, отже, зі стволом ми закінчили. Да. Патронник чуть-чуть не, ну, не дошліфований. Ну, от, але ні, це не є критичним. Це, да, не має бути проблем з екстракцією гільзи. Ну, безумовно, ви постріляєте, приїдете, скажете. Ще одне питання. Як то кажуть, колобки провели розслідування і з'ясували, що цівка дійсно знімалась тут, але не будемо називати продавця. Звертаємось так. Просто. Ребята, ви коли знімаєте цев'є, а потім його встановлюєте продавці в Україні для того, щоб нанести оцю номер і надпис про 223, а вони його знімали через те, що цівка довга, на так. тих гвинтівках, які з короткою цівкою, вони набивають просто да, набивають так. і все. Так от, хлопці, ви коли знімаєте цівку, щоб нанести напис, ви її закручуєте і закручуєте правильно. От ми з вами маємо справу з автомобілями, як так. мінімум, то ми розуміємо, якщо затиснути оцю гайку, то друга її відпуститься. Да, то второй то відпускається. Хлопці, дотискайте його, тому що от, ну, так просто не має бути, ви зважайте на це. Тобто, ще раз, лікбез, якщо ви затискаєте цей болт, то попередній перед ним він ослабляється. Да. Парні, беремо ключ той самий і дотискаємо. Ну, потім, я думаю, що треба буде трішечки потім. Це безкоштовний лікбез. Да. Зняти, подивитися. Бачите, колобки дійсно довели розслідування до кінця. Да, дуже глибоко копали. Да, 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 да. Аж спотіли так. Що я можу сказати? Резюмуючи, я скажу, напевно, те саме, що і минулого разу, що будемо сподіватися, це той самий варіант гарного Ланоса, який ми всі хотіли придбати. За невеликі кошти. Да, за невеликі кошти. Єдине, що нам залишилось з вами перевірити, чи не виявиться це мелітопольським сенсом. А це виявляється тільки під час його експлуатації. Але деякі сенси перехажують гарні ланоси. Отже, такий от у нас поки що розібраний. Ми його вже не будемо збирати на відео. Radical Firearms. Будемо сподіватися, що це буде наш народний ланос. Скажімо так, гарна зброя за свої гроші. Постріляєте ще раз, да, 200-300 пострілів. Так, я вважаю, що, ну, давайте ще одне. Порадую. Ми хотіли з вами спробувати встановити апер і ловер інший. О. Придушить і все добре. Треба знати, під яким кутом. Так. А тут трішечки є нюанс, але думаю, що невеликий. Ні. 22. Лер, ну, він... На ціні тут є ну, трішечки обидва. Так. Обидва не закриваються. Да. Ну, давайте так спробуємо. Спробуємо закрити верх. Один? Угу. Ні. Угу. Бо товщина... Да. Піна. Да. Так. Товщина, майте на увазі. Да. Товщина цього піна. Да. Вона більше, ніж, да. вона більше, ніж отвір. Так. Ну, то не питання, але ж перевірили. І ще одне розслідування провели колобки. Так. Це треба повернути сюди. Ні, ми все повернемо. Да, будемо все повернемо. Але ж
Є варіанти, на деякі становиться. Та японський бог. Ось воно. А от, до речі, це ще одне розслідування про Велі Калки. Дивіться. Теж погано витискається. Да. І це вже нам може говорити про те, що в нас перекошене отверстие в апері. Ну, ми подивимося. І от якщо... під час роботи, от, да, бачите, да? Да. Це у нас ловер, той, який проблем з своїм апером не мав. Зараз. Але побачимо ще варіант такий зміни піна. Побачимо його обробку. Ну, проведемо, да, проведемо, да, теж, да, експеримент. Да. Поки що рано казати, що це вже... Розслідування є... ще не, да, закінчилося. Да, да. Ще тільки ми тільки на початку, так. Да. Ми тільки на початку свого розслідування в цьому питанні. Ну, це вже добре, що... Резюме зроблено. Мені, окрім того, що я сказав по радикалу, я все ж таки ще раз хочу сказати по тій гвинтівці, яка прицепом приїхала до нас. Мені дуже сподобався Defiant. Як гвинтівка, як варіант гвинтівки для тренувань, ну, як на мене, це, ну, тверда п'ятірка. Так. Раджу вам таку гвинтівку. Прямо. Тренуємося, закріпляємо. Так, да, так, да, так, да, да, саме так. Дякую вам, Віктор. Дуже пізнавально. Самому було цікаво, да, подивитися. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте, задавайте питання. На все добре. На все добре.